Друзі, страва дня сьогодні – курячі крильця з картопелькою. І нам знадобляться такі інгредієнти. Курячі крильця, картопля, соус, а також сіль та перець. І допоможе мені у приготуванні аероскороварка, кухонний помічник, що може замінити 10 приладів на кухні. Займусь крильцями. Натираю їх сіллю, перцем, а також додаю соус. Друзі, ви можете використовувати будь-який соус на ваш смак. Залишаю наші курячі крильця маринуватись на 30 хвилин. Час вийшов! Відкриваю чашу приладу і викладаю наші крильця на решітку. Друзі, готуватиму я в режимі пар, тому в чашу я вже налила води. До слова, я використовую чашу на 6 літрів. Це найбільший об'єм чаш для сучасних мультиварок і скороварок. Підготую картоплю. Очищений овоч я нарізаю на 4 частини. І, до речі, у книзі рекордів Гіннеса зафіксовано найшвидше очищення картоплі. За 10 хвилин було очищено понад 10 кілограмів овочу. Підсолю і припорчу. Зараз я закладаю картопельку до курки і накриваю кришкою нашу аероскороварку. Обираю режим пар птиця на 15 хвилин. Ну, а мій помічник не змусить довго чекати, адже завдяки потужності у 1200 Вт страва приготується у 1,5 рази швидше, ніж у будь-якій мультиварці. Друзі, час вийшов, але перед тим, як відкривати кришку, треба спустити пар. Натискаю кнопку і тримаю. Цей процес може тривати до хвилини. Так. Викладаю готову страву в тарілку і можна подавати до столу. А взагалі аероскороварка розрахована на приготування понад 300 страв. Ви уявляєте собі, друзі? Які, до речі, описано у книзі рецептів. Хочеться притрусити зеленню. Тож, друзі, за одну порцію 250 грамів я заплатила 20 гривень. І міститься в ній 220 кілокалорій. І щоб вивести їх з організму, нам знадобиться 35 хвилин аеробіки або 35 хвилин садівничих робіт. Друзі, я Ольга Сумська, запрошую вас підписатись на наш YouTube-канал. Ще більше корисних порад і цікавих рецептів вже чекають на вас. І ми вас точно здивуємо. Тож, я бажаю вам смачного і до зустрічі на телеканалі «Київ».